О 7-й ранку поблизу Кип'ячки люди чекають на автобус. Володимир каже, щоб доїхати на роботу, прийшов на зупинку за кілометр від села. Приїхав, не встав, бо сидячи місця тільки і все. От тепер чекаємо другого, стане чи не стане. На цій зупинці на автобус також чекає жителька Кип'ячки Ірина. Шофер дотримується того, як він може зупинитися, а потім штраф за мене заплатити. А з тих сіл люди їдуть теж на роботу. А це Володимир Моткалюк. Він живе в центрі села. Везе дружину на роботу в обласну прокуратуру. Зупиняється, Наталя йде, добігає. Доброго ранку, підберете мене? Добре, дякую. Ой, добре, що ви є. То нема чим їхати. Чимось до роботи добиратися потрібно. І я рахую, що мають питання вирішити, сільська рада має вирішити питання з маршруткою, або подовжити гаївський маршрут. Або поміняти перевізника. Ну, щось треба робити, тому що багато людей зранку повна маршрутка. Завжди є повна маршрутка. І на 6-ту годину люди вертаються з роботи, так само повна маршрутка. Я не розумію, чому стоїть питання на економічності маршрута. Борис Дяків каже, на роботі має бути о 9-й годині. Працює на складі в селі Острів. До зупинки, яка за кілометр від Кип'ячки, йде пішки. Ужасно добираємося. Маршрутка не їздить. Маємо такого перевізника з великих гаїв «Фортуна», який відколи він взяв нас маршрут, скоротив рейси. Казав, сьогодні маршрутки о 5 не буде. Доброго дня. До Тернополя візьмете? Сідайте. Михайло Фортуна – перевізник, який їздить за маршрутом Кип'ячка-Тернопіль. Чоловік розповів, чому третій день не виїжджає на рейс. Нема людей. Коронавірус з'їла людей. До коронавірусу ще буде трошки. Зараз нема. Все. Ніхто не їздить. Їде 4 чоловіки, а автобус мусить їхати. Бо не знаю, мусить. Бо ті 4 чоловіки теж хочуть їхати. І якщо на день зароблю 600 гривнів, а на 700 заправити, на 800 – то я вам сказав, то не прибуток. Як вирішують цю ситуацію, розповів голова Великогаївської громади, до якої входить Кип'ячка, Олег Кохман. Вчора відбулася зустріч з жителями даного села, і в тому числі був перевізник. Ми обговорили питання, чому не виїжджає на маршрут. Не було конкретного пояснення. Пояснення в тому, що поламався автобус. Де сьогодні відбулася зустріч в районній державній адміністрації, було сказано і почути думку людей, була донесена до влади Тернопільської районної державної адміністрації. На завтра обіцяє, що автобус повинен виїхати і далі порушень ніяких не буде. 15 липня має відбутися тендер, де визначать наступного перевізника на рейс Кип'ячка-Тернопіль, повідомив Олег Кохман. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.